Всім добрий день. Друзі, сьогодні у нас робота в саду, покос газону. І будемо робити новий квітник. Тут у нас ось закінчується квітник. Ростуть гортензії великолисті. І ми вирішили, що треба продовжити квітник. Зараз отак розкопаємо трохи газон. Ось бачите, вже почали роботу. Розкопуємо, витрушуємо газон, траву і будемо робити, продовжувати наш квітник. Обов'язково покажу, що ми тут посадимо і як воно буде виглядати. Скопали ось так ми ґрунт для того, щоб висадити нові квіти. Підрівняю, так з'єднали з старим міксбордером. І зараз сюди будемо висаджувати нові сорти великолистої гортензії. У нас з цієї сторони така тінь гарна. І великолисті гортензії з'їду. Тут буде дуже добре, тому що не буде жарко і буде гарно рости. Ось, друзі, вскопали ми землю, з'єднали два квітники, і такий тепер буде общий міксбордер. І сюди, тут у нас така, знаєте, сторона, де тінь, і сюди ми, там у мене ростуть великолисті гортензії, і сюди також я висаджу великолисті гортензії, нові сорти, які тут будуть у нас рости. Зараз я приготувала для того, щоб висадити гортензії, торф кислий, ось такий, звичайний торф, ось універсальний, і ось такий ось такі голки, соснові голки. Також воду, щоб зразу поливати гортензію. Зараз покажу, як правильно висадити гортензію, щоб потім вона гарно росла і не було з нею ніяких проблем. Друзі, на моєму каналі є відео, як правильно висадити гортензію, тому я не буду на тому зупинятися. Трошки поклала на дно гілочок соснових. Кислий торф 50% змішала з торфом звичайним. Ось так ось висипаю в луночку. Все це ось так вимішую, перемішую, друзі. І ще додаю, це не обов'язково, але можна. Мені подобається, додаю голочки, тому що тоді більше гортензія наша захищена від якихось там шкідників, які можуть завдавати їй шкоди. Що хочу показати? Питання в тому, чи можна гортензію робити перевалку влітку? Можна, якщо вона росте закритою кореневою системою. І чи потрібно гортензії, коли ви пересаджуєте, просто робити перевалку, отак достали з горщика і поклали, чи треба її кореневу систему розправити? Друзі, да. Треба кореневу систему, ось так, тут вона не дуже така завита, але тим паче треба ось так кореневу систему трохи з гортензії ось так розпушити, ось так всю розпушити і потім висаджувати. Потім ви викладаєте собі свою рослинку в луночку і вже прикриваєте її торфом. Дивіться, що ще можу вам сказати. Ось теж було питання в тому, чи потрібно для гортензії кислий торф. Взагалі, хочу вам сказати, що потрібно. Чому потрібно? Зараз розкажу. От було це питання, і ще трошки добавлю. Питання було в чому? Що вона може рости і в звичайному ґрунті, і вона гарно росте, і не в кожної людини є така можливість купити ґрунт. Питання таке, знаєте, я би сказала, ну, для кого як, але якщо ви купили собі таку гарну квітку, яка любить легкий ґрунт, кислий ґрунт, і вона в ньому гарно росте, то, звичайно, краще забезпечити їй таку посадку. Ще гортензія рослина вологолюбива. Вона дуже любить полив. Якщо її не поливати, вона, звичайно ж, не буде гарно рости. Чому ми
садимо великолисту гортензію в тінь, тому що вона не виносить сонце. І, звичайно, кожен день ми її проливаємо. Щоб гарно пролити рослину, тепер про ґрунт, що стосується ґрунту, щоб гарно пролити рослину, хоча б на 30 сантиметрів там, в неї має бути легкий, гарний ґрунт. Тому що садова земля так не проліється, і рослина не зможе отримати ту кількість води, яка їй необхідна. Оце, друзі, про перевалку і про те, що гортензію потрібно висадити саме в такий ґрунт. Далі покажу, як ми оформимо наш квітник. Друзі, закінчили висаджувати гортензії на новому квітнику, але одну з гортензій ми посадили окремо на інший міксбордер, це деревоподібна гортензія Bubblegum. І тут вона буде ось якось рости. Ще, друзі, про пересадку гортензії, коли її краще пересаджувати. Ну, дивіться, звичайно, найкращі сроки – це, ну, я так люблю, і мені так дуже подобається, це осінь. Але сьогодні я висадила гортензії, і там в мене ще є одне місце, і там хочу висадити туди цю гортензію, тому що вона дуже гарна. Надзвичайно гарно, я б сказала. І тут вона трошки, я її висила, чомусь не подумав, що так думала, буде тут їй добре, але сонячна дуже сторона, і, звичайно, і вона почала її, бачите, підпалювати сонечко. І сьогодні я прямо в такий час її буду пересаджувати. Друзі, гортензія пересаджується гарно. І гарно приживається, тому можу вам сказати з повною відповідальністю, якщо отак її гарненько, акуратненько викопати. Ґрунт тут у мене дуже-дуже легкий, зараз я таку її відерочку покладу. Прямо так я постараюся з ґрунтом гарно взяти її, ось так з комом. Ой, трошечки, не дуже в мене тут не вийшло, ну як вийшло, ось так, бачите. І отак понесу на місце, де буду її пересаджувати. Так, приготовлена теж посадочна луночка. Достаємо свою гортензію. Угу. Так, зараз, друзі, приберу все, що можна тут. Таке. Так. І от зробимо її таку нову пересадочку. Тут залишилася земля трохи. Ух ти. Так. Сюди її. Так. Зараз додамо кислу гостинку. Так. Кислий. Якось гарненько її. Ось так. Так, зараз, друзі, і обов'язково замульчую ось такою, ось такими голками. Ось так гарно-гарно під рослиночку сосновий опад. Гілочки ось так я розкладаю. По-перше, буде затримувати вологу, трохи не давати, щоб її пошкодили шкідникам, і буде перегнивати і давати кислотність почви. І ось така, друзі, зараз я її пролью ще, ось така рослиночка буде, друзі, рости вже на новому місці, тому що тут більш тіньова сторона. І, звичайно, її буде краще. Не будуть підграти її красиві квіти. І тут вона у мене вже й піде в зиму. Всі ці гортензії прикривні. Тут ми будемо їх вкривати на зиму. Ось це зараз так водичка гарно. Бачите, що значить легка земля? Ось так гарно водичка зразу йде під рослинку. Корінечко. Бачите, і ось так вони будуть у мене вкриватися тут і в зиму.
закінчили висадку гортензій. Нічого більше на квітник не підсадили, тому що поки що не вирішили, що, і думаю, що буду гейхери, але поки так, як є. Показала вам, як, чи треба розпушувати ком з коренем. І ще, що хочу вам сказати, що пересадка гортензії теж. Бачите, ось ця гортензія, рожеве серце або солодка цукерка, яка росла у мене в іншому місці, зараз вона буде рости разом з іншими гортензіями на цьому квітнику. І ще одна маленька гортензія, яка... і, до речі, на місці тепер цієї гортензії пересаджена нова гортензія волотиста, яка тепер буде рости на місці великолистої. І ще одна гортензія, вона однорічна. Я перевалила її в горшок побільше, і вона в мене буде зимувати в теплиці, в холодній теплиці. Я просто її прикрию агроволокном, і вона в мене буде до весни. Просто залишити такий маленький саджанець на вулиці, я думаю, що це було б не зовсім правильно. Ось, друзі, така пересадочка, перевалка гортензій на сьогоднішній день. І ось такий новий продовження міксбордеру. Ось так у нас з'явився такий новий іще... нові рослинки, які будуть квітнути і будуть нас радувати. Всім хочу подякувати, що були зі мною. Всім гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і до слідуючих відео.